Затишний берег, чудова компанія та очікування майбутнього улову. У селі радісно, що у Щибрівській громаді відзначають Міжнародний день рибальства. Якби можна було, то сидів би день і ніч на ставку. Тому що є такі, які хочуть риби, а мені головне видовище, щоб було. Ну, типу, сам процес рибалки. Чекаєш того дзвоника, коли він калатне, там прижме. Хто не розуміє в рибалці, цього не можна розказати. Рибу я її можу випустити, я її не їм. А процес такий, гроші вложу, жінка якби знала, ой, вона може побачити, потім то буде мені виписувати, скільки воно на це все йде, на ті спінінги. Вже 7 років ставком опікується місцева спілка рибаків. Вони самостійно закуповують мальок, лікують та годують рибу і, звісно, охороняють від браконьєрів. І цим надбанням пишаються. Головне, що ми ні від кого не залежимо. Самі дивимося, самі зариблюємо. Чужих не пускаємо. Хто хоче, пожалуйста, в спілку. Знос платить за сьогоднішній там і за прошлий рік. Навіть з других сіл приймаємо. Тому що в нас мало, хочеться більше людей, щоб було більше грошей. А з більше грошей, то більше риби купимо зарибка. А зарибок дорогий. Там скільки? Торік було 70 гривень кілограм коробця. Це такий коробець там на 200-250 грам. Кожен рибак володіє секретами, як спіймати найбільшу та найсмачнішу рибу. Весною краще ловиться на черв'яка. Зараз горох, кукурудза, опариш. Все, що опадає. Ну, звичайно, якщо прикормити, обов'язково. Я особисто використовую прикормку картоплю варену із дертьою обмішаною. Дуже гарно клює на це. Для кожного рибака головне – це процес риболовлі, а не сама риба. Частину улову можуть навіть випустити. Карасі попадають іноді, гарні карасі. Останній карась мені попався 650 грам. Звичайно, нормально. Особливо люблю я красноперку ловити, велику. Вона дуже хороша на засушку. Ініціативу місцевих рибаків із радістю підтримує місцева влада. Головне, аби кожен житель громади міг розвивати свої таланти та мати можливість займатися улюбленою справою. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».